Відсьогодні в Україні запрацювали кінотеатри, великі кінозали. Простоювали 4 місяці і тепер чекають на перших глядачів. Утім, натовпів на вході наша Аліна Матвійчук не побачила. Репертуар поки що із фільмів, що вже були у прокаті, а дивитися їх українцям тепер треба звикати за нових реалій. В масках та у кріслах через одного. Який вигляд тепер матиме похід у кіно і чи не подорожчують квитки? Далі. Сегодня как раз открытие кинотеатров, и мы сразу в первый день прибежали. Дети очень хотят. Катерина с детьми з-поміж перших відвідувачів у кінотеатрі. Жінка каже, йдуть, звісно, на мультик. Малі витягли за великим екраном, засумував 7-річний Максимко. Каже, карантину сумлінно дотримував, тож про такі розваги позабув. Делал уроки и выходил на улицу. Скучал, за всем скучал. Сейчас идем за попкорном, а мы быстро в кино, и все у нас будет. Клас. Максим радіє відкриттю кінотеатру, хоча ще не знає, які нові правила його відвідування. Головною умовою відкриття кінотеатрів стало заповнення зал наполовину. Відтак сидіти тепер можна на сидіннях через одне. І навіть купуючи квитки у касах або через інтернет, вам запропонують сісти у шаховому порядку. Звісно, найбільше цьому можуть засмутитися саме закохані пари, адже місця для поцілунків тепер теж через одне. Та керівник кінотеатру заспокоює. Ми зі своєї сторони продаємо місця через одне, а якщо вже вони мають дуже велике бажання підсісти, вони можуть, у них є таке право. Це стосується тільки батьків з дітьми або ж пар. А ще за новими правилами посилена дезінфекція. Обов'язкове тут і носіння масок. Звісно, з'їсти попкорн чи випити напій. Без неї вам дозволять. Однак, якщо не матимати маски взагалі, до закладу зась. Вічливо рекомендуємо одягнути маску. Якщо відвідувач не погоджується, ми відмовляємо в обслуговуванні, відповідно, і у відвідуванні. В кінотеатрі багато людей, а в якісь випадки вони можуть заболіти, а якщо хтось буде близько сидіти, тут безпечно, тут всі в масках. Хоч і в масках, і в нових умовах, до роботи раді повернутися дівчата, працівниці кінотеатру. Вже хотіли повернення, вже чекали, рахували, адже дуже тяжко, 4 місяці. Це взагалі, це з глузду можна з'їхати. У кінотеатрі кажуть, за 4 місяці персоналу звільнилося понад 50%. Збитки неймовірні. А за прогнозами, відвідуваність нині впаде більш як на 90%, якщо порівнювати із докарантинним часом. Аби галузі стати на ноги, певнять, потрібні роки. Відновлення буде відбуватися в оптимістичному сценарії на протязі наступних півтора років. Щодо цін їх поки не підвищуватимуть, але обіцяти цього надалі не можуть, бо ж якщо відвідувачів буде замало і орендодавці не йтимуть на компроміси щодо вартості винайму приміщень, квитки подорожчають. Нині ж кінотеатри працюватимуть у обмеженому режимі лише до 22-ї вечора. Аліна Матвійчук, Сергій Декун, програма «Вікна», СТБ.